Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже дивну книгу, напевне, найдивнішу, яку я прочитала цього року, і це Марина Смагіна «Кімната», яка вийшла у KM Books цього року. Це така собі новинка з дуже гарним оформленням від Ігоря Денця, тому раджу. Але зараз ми поговоримо все ж таки про книгу і чому вона мені сподобалась або принаймні зачепила. Здається, все дуже просто. Починається з того, що до молодої дівчини дзвонить дядько, який купив квартиру у Степовому, це на півдні України, і просить приїхати і допомогти. Що ж саме треба робити? Потрібно розібрати мотлох з однієї кімнати, а він не має на це часу, тому що кудись там їде. Ну і дівчина дуже прекрасно відгукується допомогти, ну в неї були інші плани на літо, але все ж таки вона їде туди. І ось тут все починається дійсно дуже дивно, оскільки виявляється, що це не просто кімната. Попередня господарка квартири збирала загублені речі, а потім віддавала їх власникам. Однак не все підряд, а те, що викликало емоції. Саме тому я не дуже згідна з назвою книги, вибачте мене, авторе, що вона називається «Кімната». Адже головні персонажі знаходяться всередині неї, і, напевне, це навіть не речі, а ті спогади, які вони викликають в наших героїв. Отож, головна героїня приїздить, починає розбирати речі, і тут з нею трапляються дуже неймовірні події. Вона зустрічає дивиків, все місто складається з дивних людей, а вони її оточують, наприклад, хлопець, який прислухається до дверей і відчуває їх, напевне, душу. А кав'ярня Кука, де готують каву з огірками і де починає працювати наша героїня. А невідомий стариган, який зустрічає її і спілкується на такі філософські теми і багато-багато іншого. Ще є радіо, де постійно якісь такі дивакуваті ідеї і історії, те радіо, яке називається «Кавун», до речі, постійно закривають. Але наша головна героїня знаходить одну коробку, в якій зібрані окремі речі, які вона хоче все ж таки віддати їхнім власникам, і починає пошуки. А чим це все завершиться, можете дізнатися в книзі. А ще тут є кіт, який говорить, ну або вона думає, що він говорить, або це взагалі відбувається у сні, і взагалі чи існує ця квартира і цей будинок. Можете дізнатися саме, прочитавши книгу «Кімната» Марини Смагіної. Як на мене, вона доволі таки цікава. Я десь писала в інстаграмі про те, що прихильник думки про паралельні реальності, і от, можливо, саме в цій книзі ви теж про них подумаєте і захочете дізнатися, що ж це. Книга легка, вона дуже позитивна, тому якщо ви хочете відпочити і прочитати, я її щиро раджу. Принаймні, це мої суб'єктивні враження про неї. І нічого подібного я точно не читала, не тільки за останній рік, а й взагалі. Тому книга заслуговує на увагу, як мінімум, тому що вона абсолютно інша, ніж ми звикли. В ній дуже непередбачувані сюжети, а ще в ній немає любовної лінії. І я от навіть не знаю, чи то я розчарувалася з цього приводу, чи мене це здивувало, але все ж таки, фінал, знову ж таки, дуже-дуже-дуже непередбачуваний. І ось так. Хочете дізнатися більше про радіо Кавун, кав'ярню, прикрашену картами, де готують дуже дивну каву, згадати дещо, напевне, своє, адже я впевнена, що в кожного з нас є певна річ, яку ми беремо до рук, і вона викликає в нас дуже багато спогадів і хороших асоціацій, і ми бережемо такі речі, і нам дуже шкода їх викидати навіть під час дуже велетенських прибирань або переїздів. Тож, книгу раджу, і якщо вам вона сподобається, напишіть відгуки. Я знаю, що її дуже багато хто читав, принаймні в інстаграмі. Це там зараз одна з найпопулярніших, напевне, книг, принаймні в моїй стрічці. Ось, тому якщо вам сподобалось відео, теж ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей. Побільше дивних книг вам. Бувайте!